Юному герою нашого сюжету 12 років, він навчається в сільській школі на Рівненщині, це селище Маща Костопільського району. Напередодні Роман повернувся додому із навчання, у щоденнику були задовільні оцінки, батьків це засмутило. Син зачаїв образу і вирішив втекти до обласного центру, де проживає його тітка. Там хлопця і знайшли правоохоронці наступного дня. Як малолітній дістався до обласного центру та де перебував понад добу, нині з'ясовують працівники поліції. Роман не витримав батьківської критики та вирішив піти геть. Він знає, що в Рівному проживає його рідна тітка, тож по пам'яті пішки відправився у напрямку обласного центру. Чоловіки, які проїжджали повз на автомобілі, вирішили допомогти дитині та забрали його з собою. Люди довезли хлопця до околиць міста. Далі дитина продовжила самотужки шукати адресу, де й проживає його родичка. Хлопець нині перебуває у шоковому стані і пояснити, де про всі обставини, наразі не може. Тітку хлопець таки знайшов, згодом про це і знали правоохоронці. Сім'я заявників характеризується позитивно. Однак компетентні органи ще встановлюватимуть усі обставини цієї події, за наслідками яких будуть вжиті відповідні заходи реагування.